Jak tam pak i mylanie? Ej, a Hafia, ty chujmy. A, Hafia, ty. Chyba być jakaś 40-letnia. O, ну що вже, ні, то ні. На сцені театру імені Михайла Зарицького прогон вистави «Одруження» сваха Текля Іванівна характеризує чергову наречену жениху. Роль свахи виконує заслужена артистка України Поліна Попач. Каже, образ її героїні неординарний. Це дуже неординарна така особа, яка своїми вчинками, своїм способом життя старається на прожиття, іде любими шляхами, щоб заробити свої копійки. Настирно йде. Їй головне – це здихатись, вжинити і отримати за це свій гонорар. Анучкін, колишній піхотинець, військовий, якийсь прапорщик, можливо, і відставний, звичайно. Зациклений на тому, що його дружина має бути обов'язково французькою мовою володіти. І має мати добрі манери. Ну, якщо говорити про жанр вистави, ну, це така, знаєте, сатира на міщанські звичаї, міщанські російської нрави. Нам цікаво було працювати, хоча стисло, але всі були дуже мобільні, дуже згуртовані, і я думаю, що комедія вийшла. Постановку комедії Миколи Гоголя втілив головний режисер театру Володимир Борисяк. Каже, комедія у театрі імені Михайла Старицького ставиться вперше. До роботи постановник взяв переклад української Остапа Вишні. Каже, що п'єса актуальна і в наш час. Це таке своєрідна ярмарка марнослів'я, коли люди торгуються і женяться, виходять заміж за інтересом, за гроші. І це теж, я вважаю, на сьогоднішній день цього є дуже багато таких ситуацій в нашому сьогоденньому житті. Це цікаві характери, цікаві персонажі, яскраві характери. І мені здається, що акторам нашого театру було цікаво попрацювати. Це є класика, це є вічна драматургія. Прем'єра комедії Миколи Гоголя «Одруження» відбудеться у театрі імені Михайла Старицького у неділю, 28 жовтня о 19 годині. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.